Ми хочемо зробити міжнародну музичну конференцію, для запросити різних організаторів фестивалів з різних країн, щоб для наших молодих гуртів була показати нагоди і як можна виступити і там. Тому що, в принципі, вже рівень досить високий українських виконавців, але вони не мають, закриті ми були довгий час, не було без візу. Не знали вони, як виїжджати, до кого звертатись, то ми хочемо привезти їм власників фестивалів за кордоном, щоб вони послухали, подивилися, можливо, когось вибрали для себе.